Продовжуємо слідкувати за подіями в марафоні «Єдині новини». Яка ситуація в тимчасово окупованому Мелітополі? Дізнаємося в міського голови Івана Федорова. Іване, вітаю, дякую, що з нами. Хочемо від вас почути, що ж там окупанти знову творять на цих територіях. Будь ласка. Вітаю, я вас. Ну, перш за все, буквально декілька годин тому наші мешканці повідомили про те, що над нашим захопленим мелітопольським аеродромом вони бачать чорний дим. І ми думаємо, що це неспроста, тому що буквально вранці повідомляли про те, що останні декілька днів вони туди свозять бочки з паливом для своєї військової техніки, для важкої військової техніки. Тож, я думаю, неспроста йде чорний дим над нашим мелітопольським аеродромом. Так само неспроста, як і декілька днів тому в Білозерці було знищено угруповання російських військових, як постійно в Пологах, так Токмаку воно знищується. І є такі визначні події. Тепер вони роблять братські могили, тому що вже не хочуть навіть вивозити своїх постраждалих гарматне м'ясо, а роблять просто братські могили. Але не дивлячись на все те, що ворог несе щодня втрати на Запорізькому напрямку, вони продовжують в своїй пропаганді будувати якусь там зовсім іншу реальність. Я зараз говорю про ті фейкові підготовчі вибори, які вони останній тиждень проводять на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Але хочу звернути увагу на цифри, що навіть в своїй пропаганді вони не можуть натягнути будь-які цифри. Зараз проводиться на тимчасово окупованій території Запорізької області попереднє голосування, відбір кандидатів, наприклад, від партії «Єдина Росія», в якій беруть участь 780 кандидатів. По всій тимчасово окупованій частині Запорізької області, там раніше проживало трохи більше, ніж 600 тисяч населення, зараз проживає менше, ніж 400 тисяч населення. Так от, за декілька днів, за 4 дні в цьому попередньому голосуванні взяло менш ніж 0,3% від проживаючих населення. Тож ми чітко розуміємо, що 0,3% намагаються когось там обирати. Ну, 0,3% колаборантів, мені здається, це надгарний показник, і це точно показує, яка підтримка у ворогів на нашій тимчасово окупованій території. Іване, а хто ці кандидати, так звані, за кого люди оце попередньо голосують? Хто ці люди? Це колаборанти? Можливо, когось можете назвати, хтось є відомим? Дякую вам за запитання. Ну, добре відомий всій нашій державі пан Табачник, точніше він не пан, а зрадник Табачник, який раніше представляв навіть наш український народ у Верховній Раді та був міністром. Є, звичайно ж, гауляйтери Балицький, Данильченко, але якщо в цілому подивимось на цей перелік 780, то це зрадники, які погодилися зрадити нашу державу і нашому народу. Я особисто радію, тому що цей список з'явився публічним, тому що раніше нам доводилося визнавати людей колаборантами і отримувати інформацію, підтверджуючу з різних джерел інформації. Але ж наразі є список 780, і ми чітко розуміємо, що всі ці люди мають опинитися за нашим українським законодавством на скам'ї підсудних за те, який терор вони чинять проти нашого народу на тимчасово окупованих територіях. І навіть той цинізм, який вони влаштовують з 1 червня в медичних закладах, коли без російського паспорта вони заборонили надавати медикаменти безкоштовні і заборонили звертатися з 1 червня до наших медичних закладів тим, хто не отримали паспорт РФ, то за це точно будуть відповідати саме ці зрадники з цих переліків і списків. Пане Іване, ну давайте все ж таки ще раз про ці так звані праймеріс, це, здається, так називається. Чи примушували окупанти людей приходити на дільниці? І взагалі, яким чином все це відбувалося? Відбувається це наступним чином. Цей тиждень, перші 3 дні, лише онлайн-голосування. Тож ми розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях майже немає інтернету, майже немає зв'язку, але онлайн-голосування. З сьогоднішнього дня вони зі скринками починають ходити по квартирах. Але ж ми розуміємо, яке це буде голосування. І останній, третій етап, вони оголосять місця, куди можна буде приходити за день до туди, куди можна приходити. Тож сьогодні невідомі місця, і кудись можна буде прийти та проголосувати. Ми чітко розуміємо, що це точно не про демократію, не про голосування. Це фейк, який вони називають якимось там праймеріс. Але слово гарне, але точно немає жодного відношення до того, що відбувається наразі на тимчасово окупованих територіях. Це точно. Дуже вам дякуємо. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.